цілому непоганий початок. Сьогодні ми їдемо в Ейтховен. Всім привіт. Я маю замазати камеру. Чекайте. Всім привіт. Сьогодні ми їдемо в Ейтховен. Всім привіт. Ми сьогодні їдемо в Ейтховен. Я пробував вже один раз знімати в Ейтховені. Недостатньо матеріалу, дуже мало зняли. Ми були тільки на півдня, на весь день. Потім ми їздили в Роттердам, там був скейт-джем в парку критому, нас не пустили. Ми покатались в відкритому парку, але там теж щось все недоділене, трюки недоділені. І нічого такого нормального не було. Ну, сьогодні у нас погода, ну просто топ. Уже весна, накінець-то починає приходити в Нідерланди. Коротше, хороший сьогодні маю відос. Їдемо сьогодні на весь день в Ейтховен. Парк, як я думаю, ви бачили вже той. Там можна знімати ще й знімати. Типа, не цікаво, там не буде. Я навіть там в парк-зоні не катав нормально, тому ну. Там куча всього, що робити. І дуже цікаво сьогодні буде. Я їду з іспанцем сьогодні. Всі українці, коротше, зморозились, потерялись. Їду сьогодні з іспанцем. Все зразу, з самого початку. Ми маємо вліпити лайк, щоб цей відос набрав 30 лайків. І наступний виходив дуже скоро. Коротше, чим більше лайків і коментів, тим частіше відоси. От і все. Ну і ще як у мене виходить, як у походи виходить. Сьогодні вийшло. Саме головне це пишемо коменти, будь ласка. І смайлік, щось таке. Коменти це дуже продвигає відос. І все, ми починаємо. Ліфті! Тіпочки, погода, шепчі просто. Це вже нормальний березень. По факту тепло, класний. До речі, цей відос я попробую викласти в форматі або 2.7К, або 4К. Ну, коротше, більше, зазвичай, то ви скажіть, вам важна якість? Типа, більша якість, типа 4К, чи можна і 1080 знімати, бо 1080 менше знімає місця файлу, менше часу. Пишіть в коментах, ми вже тут є. Тема, людей дуже мало. Зараз розминаємося в стріт-зоні і йдемо сюди щось нормальне вчити робити. Так, дуже зараз цікава новина. Я крутив п'ятеру в парадонку. І щось я перекрутив на 90 градусів, я майже 7 євро зробив. Зараз я можу спробувати докрутити і ходу побольше. Задів виліт колесом, рано закрутився. І пишу. Зараз попробую ще раз. Все одно я перекрутив. Зараз попробую ще раз. Курва, не виходить. Блін, ну. Як так? Зараз не настільки сильно закручуюсь, чи що? Зараз взагалі, блін, не то, що було. Напевно, я рано зараз кручусь, тому в мене виходить. Все. Буду грати в байк з нідерландцями з двома МТБшниками. Оце норм. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. I lost, yeah? Yeah, you lost. So, big ball, man? Yeah, you won. Yeah. So, I'm first. Are you grabbed? Yeah, okay. Тайр гребщик гадає. Інший тайр гребщик пішов. Тайр гребщик зроблено. У нас по дві спроби, плюс екстра, плюс на останню букву. Ага. Ззаду. Здрасте, духу. О, да. Не знаю, що він зробив, я зараз попробую. Не зробив, я переділаю. Єп, зроблено. Посередці вам не видно, але я зробив. Can you do suicides? Здорово. А той тип не вміє, походу. О, да. Він
потім зразу розвернувся і зробив. Ну, сорян, коротше, він зробив. Міні-пул? Ой-ой. Їдеш ти мене ті парчиком. Оу. Не зробив. Ні у кого не букви одне. Ау. Ні, у нього є буква і у мене одна буква. Лоло, точно. А, ось його, походу, проблеми фейки. О, проблемки з фейками. B. B. Big B. We all have B. Yeah. У нас всіх трьох B. Братик гадає просто барчик на подкатик. А. Просто Ванеті на халкапчик хадає і не зробив. Let's do flat. Just gonna here. Excited, Ванеті. Резину.
через. Я вже. У мене вже байк. Я вийшов з гри, виходить. Тепер з одної сторони і одну руку, і одну ногу. Зробив. Гадаю, тобоган на іксах. Нічого собі. Сорі, за не дуже якісну зйомку, просто... О, зробив? Є? Є? Блін, я не там знімаю. Хоча? Був нормальний. Друга спроба. Майка. У нього ще є дві спроби. На останню букву і на екс до нього. Програв. Я програв. Я цей виграв. Winner!